знайти баланс і втриматися на висоті. У Львові відбувся чемпіонат області зі спортивної акробатики. На стартах свої вміння перевіряли дорослі та юнаки. Титулована львівська четвірка. Станіслав Кукурудз, Юрій Пуш, Тарас Яруш і Юрій Савка, який приєднався до квартету останнім. Хлопці – багаторазові призери і переможці престижних міжнародних турнірів. На цих змаганнях відточують майстерність, зокрема, перед етапом Кубка світу в Лісабоні та континентальною першістю. Хочеться зробити свою роботу правильно, щоб тренер не підходив і не говорив, що там помилка. Стараємося якось виправляти. Я думаю, всі спортсмени, які роблять яку-небудь роботу на змаганнях, вони її багато разів робили вдома. Головне – це справитися зі своїми переживаннями і зі своєю головою. Привертають захоплені погляди і викликають оплески залу чемпіонки континенту серед юніорів 2017 року Олександра Табачинська і Юлія Полип'як. Акробатки своїм виконанням вправи теж задоволені. Кажуть, найскладнішою видалась перша балансова зв'язка. Вона просто по трудності найважча і займає найдовший час. І тобто свій емоційний стан контролювати на цій зв'язці найважче, тому це ми, напевно, самі себе більше вражаємо нею, ніж суддів. Але попереду ще складніше випробування динамікою. Насамперед воно непросте психологічно. Чим ти старший стаєш, тим ти більше починаєш себе жаліти, десь страхувати. А маленькі діти, вони абсолютно кидаються на всі елементи, їм байдуже, що їм виконувати. Вперед, назад, боком, вліво, вправо. У цьому спорті дуже важливо відчувати надійне плече партнера і розуміти його співслова. Не лише заради високого результату, а й задля безпеки. Динаміка, напевно, легше. Нам легше її робити, ніж баланс, тому що там Софа все робить. Нам головне все зловити її. Іспити на килимі складали понад півсотні акробатів. А вже 11 травня збірники доводитимуть своє право на перемогу на чемпіонаті України. Його прийматиме Вінниця. Марічка Кулачковська, Юрій Герасимов, Західнет. Новини.